Так, вітаю майстрів, вітаю любителів технічної творчості. Сьогодні покажу, як удосконалити головку блока циліндрів автомобіля ВАЗ-2101 і 2107. Ну, сімейство ВАЗ. Класики, так званої в народі класики. Значить, проблема була в чому? Проблема була в тому, що неможливо відрегулювати клапани і усунути стук клапанів. Значить, навіть використовуючи щуп, використовуючи вже і різні зазори, тобто зменшував я зазори, як ті, що рекомендуються в літературі, стук не можна усунути. А причина виявилася в тому, що на регулювальних болтах рокера утворюється знос. І півсфера, яка має стикуватися рокера із регулювальним болтом, вона дістає зазор, і рокер починає гойдатися на тій вершинці зношеній і займає не горизонтальне положення, а вже таке, як йому там притисне його пружина. Тобто займає або вправо, або вліво. Значить, він не стикується з розподільним валом паралельно горизонтально, він весь час стоїть під кутом. Або так під кутом, або так під кутом. Значить, причина в тому, що на регулювальних болтах утворюється знос і утворюється така вершинка. І рокер отою диркою виношує собі на півсфері такий прищик, і він тільки на тому прищику сидить і починає гойдатися вправо-вліво. Тобто його оця сфера не стикається повністю 100% зі сферою регулювального болта, а стикається тільки кінчиками там, де дирка. Значить, для того потрібно взяти болгарку або на точильному камені і зняти, отой знос, що утворився, зняти. І просто зробити отакі торці плоскі. Тому що міняти болти нема смислу, і рокера нема смислу, тому що всі деталі, що і зараз появляються в продажі, це не калений серець, і їх стане буквально на рік, а може і на рік не стане. Тому краще доробити оці ще оригінальні, класичні деталі, удосконалити трошки цей. І от після того, як я вже зняв, значить, оцю зношену поверхню, підтиснув пружини, от у мене рокера стоять паралельно і вони не рухаються взагалі нікуди. Все, вони стоять мертво. Оце в мене була проблема в тому, я не міг зрозуміти, чому рокера гуляють туди-сюди, отако його гуляють вправо-вліво. І тобто, коли пружина його притискає, він не займає горизонтальну пару. Він весь час десь туди, в кут втікає. Проблема в зношеності регулювальних болтів. Ну, щоб їх не міняти, щоб просто оригінальні болти запиляти, оці зношені поверхні спиляти так, щоб забрати оцю виступаючу зношену частину, щоб рокер уже сів на регулювальний болт іменно півсферою, а не тільки отим місцем, де просверлена дірочка, де залишається невироблена частина. От шкода, що я не зняв ще ту невироблену частину, але хто займається цим, хто працює з регулюванням і з ремонтом, той мене зрозуміє. Це відео, в принципі, для тих людей, хто стикався з тим і не розумів, у чому причина. Причина, значить, у зношеності регулювальних болтів. Ну, звичайно, і рокер зношується, але це можна компенсувати, забравши тут частину. Так що бажаю щастя, бажаю успіху, творчого натхнення, працюйте, надихайтеся творчими ідеями і вдосконалюйте свої технічні мрії в життя. Бажаю вам щастя.